У Снігурівській міській лікарні з 18 жовтня 2021 року розгорнули 80 ліжок для прийому хворих на COVID-19. Тут з такими пацієнтами працює 4 бригади по 16 медпрацівників. Молодша медична сестра Лариса Шумакова – одна з таких. За те, що працює в зоні підвищеного ризику, за ковідними пакетами медичних послуг Національної служби здоров'я України, має до основної зарплатні отримувати доплати. Але за минулий місяць жінка їх не отримала. На період ковіду моя зарплата утроїться втричі, але ми ще цю доплату ніякої не отримали, ми готові почекати, лікуємо хворих, це наша основна задача, лікуємо, допомагаємо, все робимо як треба. На аванс ще будуть гроші, а от з зарплатнею можуть бути проблеми, говорить директор Снігурівської міської лікарні Денис Жилнарський. Звісно, тому що лікування ковідних хворих… Звичайно, це проблема. Лікування ковідних хворих і взагалі їх утримання вимагає значних грошей. Це медичні препарати, кисень, доплати медперсоналу – все це закладено в пакет медпослуг НСЗУ. Зараз ми чекаємо. Для нас це не вперше, навесні також були такі затримки, але все виплачується згодом. Це може бути одномоментно сьогодні або завтра. Чекаємо. З бюджету Снігурівської громади можна виділити гроші на комунальні потреби лікарні, але на зарплати та доплати лікарям грошей в громаді немає. У нас міського бюджету не хватить. У нас 14 шкіл, 16 садочків. Нам немає коштів для того, щоб доплачувати цю заробітну плату. Ковідний пакет іде дуже довго, дуже довго. Вони то повернуться лікарні. Головний лікар тоді виплатить всі ці надбавки. Але ж дорога ложка до обіду. Усі медзаклади, аби отримати пакети НСЗУ, мають надати дані по умовам медичних закупівель. Снігурівська міська лікарня в таких даних зробила помилки, говорить Роман Колонтай, начальник управління Південного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Відбувається так звана генерація договору. Це займає певний час. Я думаю, на цій неділі вони вже, по-перше, його отримають на заключення. По-друге, незважаючи на це, згідно розпорядження керівника робіт, у них даний договір буде діяти з 1.10. Тобто всі послуги, які вони надавали в жовтні місяці, вони їх отримують. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.